Він – людина, яка знає. Знає надто багато. Надто багато того, що намагаються приховати. Того, що нам знати не належить. Про що нам не хочуть розповідати. А він розповість. Тому що він – інсайдер. Радикальная организация «Правый сектор». Дмитрий Ярош. Запрещенного в нашей стране «Правого сектора». Лидеры украинских националистов Дмитрия Яроша объявили в международный розыск. У России его именем лякают маленьких детей. Заявление лидера экстремистской организации «Правый сектор». Але его боятся и дорослые дядьки. Вдруг появляется какой-то «Правый сектор». Він відверто говорить, що хоче зробити з Путіним. Я б його завалив, звичайно. А російські пропагандисти створюють про нього фільми жахів. В машинах знайшли медальйон «Правого сектора номер 20», а також візитки Дмитрія Яроша. Дмитрія Яроша. Ось вона, візитівка Дмитра Яроша. Якщо вірити російській пропаганді, це ледь не зброя масового знищення. Втім, і в Україні навколо «Правого сектору» та його лідера суцільні міфи, чутки та домисли. Та ось хоча б що, звідки взялася назва «Правий сектор», інсайдер розкаже. Дивіться просто зараз. Той самий Дмитро Ярош. Вдруг появляється якийсь «Правий сектор». Як він дивом врятувався від смерті. Пробач, Господи, мені прогрішення мої вольні і невольні. Та ледь не втратив руку. Купа металобрухту замість автівки. Важко уявити собі, що хтось лишився живим. Що у нього з мільярдером Коломойським? Ти наш командант, ти Че Гевара, що ніде Бог, якщо тебе уб'ють? Чи правда, що голова СБУ – його кум? Хто його батьки? Де живуть його діти? Ми зараз живемо в Лондоні, їздимо на Бентлі. Та про що з ним говорив Янукович за день до своєї втечі? Янукович йому сказав, а як ти відносишся до цим п***кам? Усе, що ви не знали про «Правий сектор», розповість інсайдер. Ту хвилину, коли смерть зазирнула йому в очі, Дмитро Ярош запам'ятав до найдрібніших деталей. Вночі та хвилина знову і знов повертається до нього. Крутиться в голові, немов кадри сповільненої зйомки. Пересувались ми колоною якраз з Пісків. Ми в легких неброньованих машинах їхали. Пів касети десь, ракет 20 града, плотненько по нас лягло. Одна ракета. Це хлопці розповідали, які за нами їхали вже. Одна ракета доволі близько від машини, в метрах так в п'яти десь зірвалась. Машину підкинуло, почало в повітря перевертати, і в то ж місце друга ракета пішла. Ну, я навіть там почав молитися, пробач, Господи, мені прогрішення мої вольні і невольні. І тут нас Господь просто врятував. Ось цю машину Ярошу подарувала мерія його рідного Дніпродзержинська. А ось, що з нею сталося. Купа металобрухту замість автівки. Важко уявити собі, що хтось лишився живим. Але дивовижним чином Ярош вижив. Коли йому стало трохи краще, інсайдер навідався до лідера «Правого сектора» у лікарню. Дніпропетровськ. Лікарня Мечникова. В Яроша окремий бокс. І охорона, яка готова, якщо знадобиться, стріляти на ураження без жодних вагань. Тут ніяких зйомок. Вімкнути камеру знову дозволяють лише в палаті. А ось він сам, Дмитро Ярош. Єдиний в світі пацієнт, озброєний до зубів. Три гранати на підвіконні, ріжки з патронами від автомата Калашникова і пістолет на ліжку завжди під рукою. Під лівою рукою. Використовувати право він ще довго не зможе. 21 січня, Донецька область, Селідівська районна лікарня. Годину тому колону «Правого сектору» накрило градом. Яроша, ледь живого, везуть до операційної. Ну, готувався до смерті, чесно говорячи. Те, що два місяці по тому Яраш уже на ногах, йому самому здається мало не дивом. Ну, але це чудо Боже, в принципі, було. Але ще більше диво те, що йому врятували руку. Ось після цього. Це, власне, було вихідне. Це вихідне. Видовище не для людей зі слабкими нервами.
Осколком фактично розтрощило лікоть. Зазвичай у таких ситуаціях у лікарів одне рішення – ампутувати. Це ампутація мала би бути. Але як відрізати правицю правому сектору? Ми дуже добре усвідомлюємо, що ми рятуємо не просто руку. Це права рука провідника правого сектора. 2 місяці потому, після кількох надскладних операцій, Ярош у прямому сенсі став кіборгом. Ставили титаніові пластини, тому я тепер точно кіборг буду собі. Знаєте, як кажуть, у таких випадках збирали з осколків, але у Яроша й осколків не було. Була відсутня ось ця частина руки. Довелося спочатку взяти кістку із ноги і вставити її у лікоть. Але цього було замало. І тоді з Ізраїлю привезли спеціальний титановий імплант. Він замінив вирвані вибухом кістки та м'язи. Але у високих технологій і ціни надвисокі. Імена небожителів, яким по кишені захмарний прайс-лист, Ярош не приховує. Коли говорити про Коломойського, Корбана, Олійника, Славу та Борю Філатова. Ось, наприклад, цей тренажер у палаті – подарунок мільйонера Філатова. Якраз Бориса Філатова мені на провідував, попросив, каже, Боря, ти ж мільйонер, каже, покупи тренажер. Як би Діма прийняв це пропозиція з... условно благодарностью и пониманием. А суперлікарів з Ізраїлю, які вставляли титанові пластини, привіз інший мільйонер Геннадій Корбан. Обидва – близькі друзі і соратники мільярдера та колишнього губернатора Дніпропетровщини Коломойського. І вони при цьому, якщо не афішують, то точно не приховують своїх теплих стосунків із лідером правого сектору. Тобто, ти наш командант, ти Че Гевара, що не дай Бог, якщо тебе вб'ють, це буде для мільйонів людей в нашій країні просто не, як би, ну, непоправима втрата. Здається, сюжет підготовлено спеціально для російського телебачення. Дмитро Яраш – лідер радикалів і націоналістів, і Коломойський – мільярдер з паспортом Ізраїлю. Але які між ними насправді стосунки і що їх пов'язує? Про це вперше сьогодні розповість і сам Яраш, і люди Коломойського. Але давайте поки що повернемося на рік назад і згадаємо про знайомство Яраша з іще однією дуже важливою людиною. Про їхню зустріч і досі ходять легенди. 20 січня 2014-го. На Майдані коктейлі Молотова, шини, що палають. На вулицях розстрілюють людей. А поміж тим у звіті проведених розмов президентом Януковичем з'являється історичний запис. Лідер правого сектору про щось розмовляє зі своїм головним ворогом. І це за день до втечі Януковича. І що тільки не розповідали про цю зустріч, яких версій не висували. Але зараз ви почуєте людину, яка точно знає, що і як там було. Перед тим, як туди йти, він говорив, що я йому руку не подам. Костянтин Вінницький – один з лідерів у Наунцо на Майдані. Про зустріч Яроша Януковича знає все, адже був присутній на ній особисто. Ну, звісно, страшно. Не бояться тільки дураки. Кожен чоловік іспитує страх. Саме від тодішнього керівництва СБУ радикалам-майданівцям і надійде пропозиція зустрітися. До хлопців з команди ДУНСО вийшли, запропонували. Керівник Служби безпеки через своїх посередників, там служби, дзвонився нам, непосередньо Миколі, нашому Карпюку. А от ми пішли, вони захотіли зустрітися, ми під'їхали к СБУ з Карпюком. Пообщалися, вони сказали, що от треба поговорити. Вінницький розповідає, тоді вони навіть не уявляли, з ким саме доведеться поговорити. Ми їхали просто так всліпу. А коли дізналися, відступати вже було пізно. Казали Дмитро, якщо не боїшся, йди. Я кажу, боюся, але піду. Він туди йшов, то не сильно біжав та торопився. Він ж не сильно того, мабуть, і хотів. В адміністрації президента, звісно ж, є парадний вхід, але Яроша на зустріч до Януковича привезли сюди під чорний. Ми залишились на вулиці з двома представниками СБУ. Яраш пішов к Януковичу. У мене був один з моїх охоронців. Ми піднялися з пістолетами прямо туди, на той поверх, де та зустріч відбувалась. Я віддав охоронцю пістолет, його охоронці навіть не забрали. Їх я пішов. А у цей час внизу з бійцями правого сектору лишилися двоє співробітників СБУ в якості заручників. Такими були умови зустрічі. Условия, що два чоловіка йдуть з нами в заложники. Яраш
хорошо идет. Да. Уявіть собі картину. В самому центрі Києва в адміністрації президента озброєні люди тримають двох співробітників СБУ під прицілом. А у нас було там пару ПМ-ів. А ось що відбувалося в кабінеті Януковича на Банковій, хлопці могли лише здогадуватись. Ми там скурили, не знаю, наверное, пачки по 4 сигарет, тому що вони, ну, где-то, наверное, більше 2 часов вони розмовляли. Всіх цікавило, о чому вони так довго общались. Коли Ярош вийшов, вони все ж дізналися, про що йшла мова. Говорив він багато там про сім'ю, про все інше. От як Ярош розказував, йому Янукович жалувався на свою життя. А потім почали розуміти, навіщо була потрібна ця зустріч. Янукович все ще сподівався виграти і тому вбивав клин між радикалами та парламентською опозицією. И единственный вопрос, который его интересовал от Яроша, его отношение к Арсению Петровичу и, ну, оппозиции, так сказать. Янукович ему сказал, а как ты относишься к этим п***ам вот из оппозиции? Чи, может, хотів просто налякати? Погрожував. Ну, можливо, завуальовано якось, але не напряму, я тебе закопаю там і все інше. Страшно було? Ну, та звичайно, жива людина. Але вже було занадто пізно. Я відповів, що ми будемо йти до кінця. Після цієї зустрічі з Януковичем Ярош вийшов на Майдан. Брати і сестри, ситуація важка. Знову, як вже неодноразово, влада зайнялась окозамилюванням. Ті домовленості, які досягнуті, не відповідають нашим з вами прагненням. Правий сектор не складе зброї. Правий сектор не зніме блокаду жодної з державних установ, поки не буде виконана найголовніша наша вимога – відставка Януковича. Мабуть, дехто буде розчарований, адже багато хто впевнений, що ту таємну зустріч Яроша Януковича влаштував чи то Кремль, чи то американці, чи то інопланетяни. Але в історії правого сектора взагалі багато таємниць, які насправді не є тим, чим здаються. Прийшов час розібратися, як все було насправді. Дивіться далі. Той самий Дмитро Ярош. Таємна історія правого сектора, що пов'язує його з очільником СБУ та мільярдером Коломойським. Розповість інсайдер. Дніпродзержинськ – непримітний будинок на два хазяїни. У пофарбованій частині будинку живе Дмитро Ярош з дружиною та трьома дітьми. Молодший Діма ще занадто малий, щоб розповідати про своє життя. А ось доньки Настя та Іра Ярош досі нічого не довіряли пресі. Це їхнє перше інтерв'ю. Життя кардинально, чесно, змінилося. Кардинально їхнє життя змінилося рік тому, коли батько став саме тим Ярошем, яким у Росії дітей лякають. Єфрейтор Ярош, як і Гітлер, він успів послужити в армії. І з тих пір дізналися про себе багато нового. Ми читаємо в інтернеті, що ми зараз живемо в Лондоні, їздимо на Бентлі. А ще про кілограми золота, що нібито зберігається вдома у Яроша. Іра, у тебе вдома на квартирі є золоті злитки? Я стою. Ви думаєте, я би отак витягалася? Ви думаєте, я б тут взагалі стояла, якби в мене золоті злитки були? Насправді, живуть вони у тому самому будинку. Так, та в Дніпродзержинську, в Романково живемо. Ось, то всі разом там. Одного разу сім'ї Яроша довелося втекти, коли їм погрожували розправою. Ми сидимо, переховуємося. Ховалися в Івано-Франківську. Там живе Василь Абрамів. Він – чоловік старшої доньки Яроша і командир місцевого правого сектору. Кожен боєць розуміє, що сім'я не буде залишена без уваги. При цьому обидві доньки – самі активістки правого сектору. Але Ярошові батькові це не дуже подобається. Знаєте, я не прихильник гендерної рівності. І вважаю, що жінки мають займатися все ж таки домом, дітьми і всяким виховувати майбутнє наші покоління. І цей от радянський метод, коли жінки кладуть шпали трамвайні, так, в цих червоних кутках, це нічого доброго не приносить для нації як такової. Про радянський метод Ярош усе особисто знає, адже й сам родом із СРСР. Дніпро
Дзержинськ. Кінохроніка початку 70-х. 11 апреля 1970 року. Бадьорий голос диктора із глибини історії доповідає про чергові успіхи міста-переможця соціалістичної праці. Труженики Дніпродзержинська видали валової продукції більше, ніж на 500 тисяч рублів. І треба ж такому трапитися, щоб саме тут. Революція відкрила епоху свободного труда. А не на якійсь там Западенщині на початку 70-х народився той самий Ярош. Ну, очень розумні залишились. Лідія Григорівна – класний керівник Дмитра Яроша. Діма в мене вчився з 5 класу по 10. Добре пам'ятає його батьків. Мати працювала у сфері побуту, батько на заводі. Класична радянська родина, та й син зовсім не дисидент. Ну, він міг організувати тематичні комсомольські збори, проводить. Класні години. Так-так, вам не почулося. Юнак Дмитро Ярош, майбутній лідер правого сектору, був одним з комсомольських ватажків. А ще він займався дзюдо, майже як Путін. Він займався дзюдо, самбо. З вечорів проводив дівчат. Дівчата знали, що зимою йти не страшно. Але почався період Горбачовської перебудови. Головне завоювання, перестройки, демократія і гласність. І Діма Ярош зрозумів, він не радянський, а український. Захоплювався і історією України, українською мовою, літературою, патріот своєї батьківщини. Вийшов на площу Жовтневої революції тоді, там відбувається теж несанкціонований мітинг. Там я побачив перший раз синій жовтий прапор в цьому мітингу в Києві. Ну, ОМОН там почав розганяти. А незабаром Ярош зустрів ось цього чоловіка. Василь Іванишин, доцент Дрогобицького державного університету. У 93-му році Іванишин заснував всеукраїнську організацію «Тризуб» імені Степана Бандери. Ярош швидко стає одним з найближчих його сподвижників. Практично протягом вже багатьох років «Тризуб» займається тим, що школить молодь. Напевно, це перший виступ у житті Яроша, який записали на плівку. Готує її до виконання різних завдань. В першу чергу це захист батьківщини. Це дійсно рідкісний запис. З тих ранніх часів майбутнього правого сектору залишилися хіба що фотографії. З іншого боку, нічим особливо примітним тризубівці тоді не займалися. Раз на рік збиралися на так звані вишколи, виїздили у ліси, там тренувалися, слухали виступи лідерів. І так 15 років поспіль. Андрій Стампіцький – один з найближчих соратників і друзів Яроша за усі ці роки. Зараз не був за кермом, зараз би навалився кого-небудь коньяка. Ох, я вам не розказував. На запитання, чим займався правий сектор, коли ще не був правим сектором, відповідає – по горах лазили. Ну так, хлопці бігали тоді по Карпатських горах, по Кримських. А ще іноді грали у козаків-розбійників. У 95-му році ми вирішили показати недієздатність керівництва Збройними силами. Аби довести недієздатність української армії, Стампіцький організував захоплення військового аеродрому у Харківській області. Ну, захопили охорону, караул. От він керамінував нам і бандитизм, і розбійний напад, і незаконне володіння зброєю. Потім бандитизм на суді, відповідно, зняли, тому що були бандою 6 років, якби не міг бігати ні по горах, ні кримських, ні карпатських. Так. А отець Петро Пустельник, він же капелан Тризуба, а тепер і правого сектору пригадує іншу акцію майбутнього батальйону Яроша. Ну, знаменита провокація 2002 року. З нагоди приїзду якогось видатного, чільного представника росіянії в Севастополь. Видатним представником Росії, якого згадує капелан, був Юрій Лужков. Привіт, дорогі Севастополь! На той час мер Москви. З нас бійців на той час Тризуба зробили рейд по Криму, створивши враження у Альфи Кримської, що це є спроба замаху на якогось щільного діяча росіянії. І розлігшися на пляжі Алуштинському, ми здалися дуже просто. Вставили батарейку, сім-картку, вімкнули телефон і зразу приїхала Альфа. Зарештовувати.
Імітація захоплення об'єктів, бігани на погорах, дрібні провокації – ось чим займався майбутній правий сектор до відомих подій на Майдані. Так, ми провокатори. І ми цього не соромимося, більш того, ми цим пишаємося. Провокація, репресія, революція. Якщо ми назвалися революціонерами, ми не можемо бути не провокаторами. І, звичайно, я благословляв це все. Благословив капелан і ось це. Активісти майбутнього правого сектору ріжуть голову. І не кому-небудь, а самому Сталіну, точніше, пам'ятнику вождю. У 2010 році це була всім відома історія з відрізанням голови Сталіну в Запоріжжі. Кава деталь на акції з відпилюванням голови Сталіну Ярош познайомився зі своїм майбутнім зятем. Я дивився, як він сідо сидів в Запоріжському, все витримав, все пройшов. Нам вдалося тоді їх повитягувати. А ось і він, Василь Абрамів. А це Ольга, дружина Дмитра Яроша. Здається, вона єдина у їхній родині, хто не має стосунків до правого сектору. Усе своє життя займається домогосподарством. Ні, мама навпаки нікого не працювала, бо тато сказав, що я буду отримувати сім'ю. Тато постановив, жінка працювати не має. Так. Але й сам Яраш усе своє життя майже не працював. Понад 20 років займався лише громадською діяльністю у Тризубі. Яраш стверджує, що його дружина не сварила. Діма, де гроші? Ні, ніколи. У мене дружина молодець, завжди підтримувала. Адже він дружині чесно сказав, спочатку боротьба за Україну, а потім вже вона. Бо у мене все ж таки є певна градація. І Україна для мене все ж таки на першому місці, а потім вже. Як Ярош усі ці роки годував родину, і досі таємниця. Адже єдиний прибуток, що мала організація Тризуб до часів Майдану, це дрібні послуги із охорони різних структур. Тіла виживали. Була можливість, охороняли якісь об'єкти. В Тризубі якийсь певний зарплатний фонд зорганізовували там для 5-6 чоловік, щоб можна було, бо це українська організація проведення вишколів, там всякі такі речі. Ну, але це гроші справді. Смішні, ну якщо там в 95-му році там $20, наприклад, так зарплата, то там ще там за декілька років $100. Так, нині усе важко повірити, але майбутній правий сектор заробляв на життя охороною, за яку платили копійки. Ми десь себе проявили, Дрогобицький нафтопереробний, бо там сотня була, бах, запросили на охорону. Чернівецький майзавод, пам'ятаю, там охороняли, поля хлопці охороняли. Ну, в кожній області по-різному могли. У майбутнього правого сектору, схоже, таки були й інші джерела доходів і, звісно ж, впливові покровителі. У будь-якій країні радикали – об'єкт для уваги спецслужб. Дмитро Ярош та його товариші не були винятком. А коли вони прославилися, відразу пішли чутки. Мовляв, правий сектор від початку був проєктом людей в цивільному. Втім, достеменно відомо лише одне. Нинішній начальник СБУ Наливайченко одного разу приїздив до Яроша на ті самі вишколи. І ось як це було. Літо 2012 року. Чергові збори організації «Тризуб». За традицією, вступне слово лідера. Слава Україні! Героям слава! Ну і, звісно ж, командир Ярош представляє дорогого гостя. І от зараз до нас прийшла людина, яка вже рік часу активно працює з нашою організацією. Це громадсько-політичний діяч, колишній голова, справжній український голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Валентин Наливайченко – двічі глава СБУ. Уперше очолював спецслужбу за часів Ющенка. І при цьому, як видно з цієї зустрічі, з Тризубом дружив. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Шановні тризубівці, я хотів би, по-перше, висловити слова подальшої головного чоловічої підтримки. Неначе своєму товаришу Ярош передає Наливайченку фірму іменну футболку Тризуба. Пане Валентине, хотіли б вам футболку вручити, бо ви кожного дня, кожного місяця стаєте все ближчими і ближчими до нас. Скоро ми вас, можливо, не візьмемо. Дякую, честь для мене. Валентин Наливайченко теж прийшов не з порожніми руками. Хотіли б вручити сертифікат на стрій, який був вручений, переданий вам, шановні побратими, Тризубу. І, шановний пане командире, хотів би вашій особі цей сертифікат передати. Сертифікати на гру в пейнтбол, здається, не надто серйозний подарунок. Втім, це як подивитися, адже у грі у пейнтбол теж використовується зброя. Тільки не справжня, але все одно відбувається прекрасна імітація реального бою.
Що ж пов'язувало керівника СБУ, відомого легального політика, з напівпідпільним тоді тризубом? Після тривалих перемовин Валентин Наливайченко таки погодився відповісти на запитання інсайдера. Ви знаєте, я познайомився з Дмитром Ярошем, я думаю, в 2010 році. Перший раз до цього, в 2009-2008 роках, я неодноразово зустрічався з представниками патріотичних організацій, молодіжних. Дмитро Ярош про це знайомство згадує так. Пан Валентин був, власне, головою СБУ. Та він балотувався тоді по Тернопільській області, чи збирався балотуватися десь, він потім по списку пішов, я вже не пригадую від тих деталей. Але він приїжджав до нас туди, але стосунки у нас налагодились справді дуже хороші. І з ним підтримуємо по сьогоднішній день, я вважаю його своїм другом. За словами Ігоря Мазура із Уна Унсо, це була більше, аніж просто дружба. Ми знаємо, що Дмитро – кум Наливайченка, так? Ярош відповідає, та ні, чутки, Наливайченко йому не кум, але він не проти, щоб мати такого кума. Ні, поки що ні, в всякому випадку. Раптом у нас, чи в нього, чи в мене хтось народиться, можливий варіант. Але поки що ні. Ну, ми друзі, я його своїм другом вважаю. Вже Наливайченко наполягає. Тризуб Яроша він підтримував зовсім не як співробітник спецслужб, а як політик. Та й по-людськи ці хлопці йому подобалися. Тому і спонсор Наливайченка мав честь свого часу бути на таких таборуваннях. Я скажу, що ті табори вишкільні, патріотичні, і Тернопільщина, і Івано-Франківщина, і Дніпропетровщина, таких, як в лапках спонсорів, як я було дуже багато і є. І вже точно ані він, ані Ярош не могли собі навіть уявити, що за рік після їх зустрічі Тризуб стане першим правим сектором. Зіграє першу скрипку в поваленні Януковича. Київ, 2013 рік, ніч на 25 листопада, початок Євромайдану. Активіст Майдану Андрій Пастушенко, він же Сивий, пригадує, саме в цю мить десь під дощем і народився правий сектор. Виступаючи тоді з трибуни, крикнув через мікрофон: хлопці-націоналісти, тримайте правий сектор. Тримайте правий сектор, тобто захищайте праву сторону. Чому правий? Адже націоналістів, а це були Тризуб, Білий Молот, Уна Унсо, часто називають правими. І на Майдані вони стояли з правої сторони. Чому сектор? Тому що серед правих було багато футбольних фанів. І слово «сектор» з їхнього сленгу. Сама назва «правий сектор», вона виникла, ну, як паралель з фанатівським сленгом. Ну, тому що там, де знаходяться фани, уболівальники футбольні, то там секторальне поділення. Назву, яку дали їм з трибуни, хлопцям сподобалося. Націоналісти та футбольні фани взяли балончики з фарбою. І на білому простирадлі написали «правий сектор». «Правий сектор. Червоним і чорним. Правий червоним, сектор чорним». При цьому, згадує активіст «Білого молота» Горан Дмитра Яроша, людина, яка тепер символізує «правий сектор», в ту мить на Майдані ще не було. З самого початку, і з 29 на 30, і після, ну, на Майдані, і після на Михайлівській площі, вже коли ми збиралися захищати народ, разом, я особисто там не бачу Яроша, у нас була політрада. Але потім було захоплення КМДА і будинку профспілок. Я представлю Дмитро Ярош. Нині це вже раритетні кадри. Тут, у ще не згорілому будинку профспілок, найперші засідання правого сектору. Тоді з'явився Дмитро Ярош. Під час зібрань відбувалося структурування і так далі. І на координацію певних напрямків політрадники призначали людей. І серед них був обраний Дмитро Ярош. Його зоряна година настане за місяць по тому, 16 січня 2014 року. Рада голосує скандальні диктаторські закони. 235 за. А за три дні почалося ось це. Я був безпосередньо біля цих автобусів тоді і зрозуміло, що увечір. За кілька годин до спалення автобусів переговори в будинку профспілок. Правий сектор з опозицією. Я мав зустріч там з Парубійовим, з іншими хлопцями, з Левусом, Андрієм.
казав, що мужики вже далі терпіти нема куди, бо після законів 16 числа ну, відступати це. Маски спалені, так би мовити, треба йти в наступ. Кажу, я сотні три хлопців виведу. Дмитро Ярош перше розповідає, націоналісти пропонували Віталію Кличку очолити рух протесту. І з Кличковим я говорив неодноразово, що кажу, хлопці, візьміть на себе хтось відповідальність. Але в лавах тодішньої опозиції персональної рішучості не вистачило. І правий сектор сам пішов у наступ. Члени Тризуба виявилися найбільш підготовлені до вуличної війни. Недарма їздили на вишколи. Якось воно так само вийшло, що лідер Тризуба Ярош і став лідером всього правого сектору. І на другий день, я це згадую завжди, весь Майдан вже був правим сектором. Бо до того, тільки ми в балаклавах, там палки, щити, так, всякі такі речі, а потім вся самооборона, вже і люди навіть, які не мали відношення до самооборони. Відчувши за правим сектором силу, хтось став нести їм гроші на боротьбу. Десь за один день було зібрано два кулька грошей, які, ну, я не впевнений, що там все були там 100 гривнями чи 100 доларами. Люди різні гроші, мабуть, приносили. А інші, навпаки, намагалися заплатити за припинення війни. Ну, це віддільна була історія. Мені розказували люті. Коли Клюєв вийшов на Яроша, через кого-то, я вже не пам'ятаю, я знав фамілію, і предложив їм 10 мільйонів доларів за те, щоб вони відійшли. Получается, тот, который выходил на Яроша, по дороге 5 миллионов украл, ну там через посредника, и принес Ярошу 5 миллионов в сумке. Ярош сказал, да, хорошо, мы отойдем, все, деньги давай. Взял эти деньги, на них купил оружие и не ушел. И потом там один человек приходил, Виктор Федорович, и говорит, ну что, говорит, дебилы, говорит, мало того, что говорит, он не ушел, говорит, вы еще его вооружили за свой счет. Вот такая была история, там мне рассказывали там источники в окружении Януковича. Сам Ярош каже, красива історія, але лише легенда. Ні, не було таких пропозицій. Чутки про цю зустріч та мільйони в сумці ще довго витали над Майданом. Особливо, коли на вулиці Інститутській стався розстріл Небесної Сотні. Хлопці, потрібна допомога, хлопці! Закривавлених хлопців із самооборони покривали знаменами просто на плитці Майдану. А в лавах правого сектору не було жодної жертви. Дивний збіг. Ярош підтверджує, його хлопців дійсно не було у тому пеклі. Це не був сектор нашої відповідальності інститутська. Нині він зізнається, не відправляв тоді своїх бійців на інститутську свідомо. Без збройних людей під автоматчиків я би не послав, якби до мене навіть звернулися. Тут нема про що говорити, я ж не ідіот. Сам Ярош під час тих гарячих подій знаходив. Дився в будинку профспілок. Ну, поки він не загорівся, там за години звідти вийшов. Потім був біля сцени, потім біля поштампу. Майдан, звісно, прославив правий сектор. Але, певно, ще більший внесок зробило російське телебачення, яке згадувало Яроша ледь не частіше за Путіна і практично демонізувало його. Ярош перетворився на бренд і, звісно, на нього звернули увагу люди багаті та впливові. Найперше – олігарх Ігор Коломойський. Після Майдану гроші до правого сектору пішли рікою. Багато хто хотів подружитися з цими озброєними людьми. Бувають і півмільйона гривень приносять люди. Гроші несли дрібні підприємці, великі бізнесмени та просто небайдужі люди. Зараз фермери вийшли, там хочуть 110-150 перевести на рахунок духу. Ну і так далі, це постійно відбувається. Будеш та бачиш, що ми їх в кишені не кладемо, а воюємо. Не пройшов повз правий сектор і мільярдер Коломойський. Квітень минулого року на Донбасі масове захоплення одним будівель. Сусідня Дніпропетровщина в напруженому очікуванні. Тому веселого було мало. Борис Філатов, заступник губернатора Коломойського, пригадує, таких сценаріїв, як на Донбасі, на Дніпропетровщині вони не хотіли, тому запросили правий сектор. І я вже не пам'ятаю, хто перший позвонив, то ли ми Дімі позвонили, то ли він нам. І, в общем, він как бы перенес, условно, свою ставку к нам в Дніпропетровськ. Ярош приїхав разом з бійцями. Ну, я взяв декілька сот людей, приїхав сюди, там виділили базу, забезпечили харчування, обласна адміністрація повністю. Ми почали підтягувати потрошки зброю. А от звідки в правого сектору тоді взялася зброя – окрема тема. Нам скажу, знаєте, многі ж речі не можна вспоминати і розказувати, тобто, як ми вооружали, в тому числі, правий сектор. Але сьогодні це прозвучить уперше, як на Дніпропетровщині озброювали правий сектор.
когда уже ситуация, ну реально, она уже была катастрофической, то есть мы просто ждали, ну не то чтобы нападение, мы уже ждали, ну не ждали, мы знали, что оно должно быть. То есть мы в один момент открыли склады. Так-так, вам не почулося. Команда Коломойського відкрила склади міліцейські. Там был колоссальный скандал, но опять же он был на уровне условно коррумпированных милиционеров. И роздала зброю бійцям правого сектору. Могу сказать так, что мы просто нашли оружие, другими словами, раздали ребятам. Сам Ярош каже, що це неправда. Ні, Коломойський нам зброю не давав. Але Борис Філатов уточнює, зброю з міліцейських складів тоді таки давали, але ненадовго. Потім повернули назад. После того, как мы провели определенного рода как бы превентивные мероприятия, то есть они все стволы просто потом вернули назад, сдали на склад. Але матеріально дніпропетровська команда правому сектору допомагала й далі. Мы, естественно, помогали правому сектору камуфляж, там, продукты питания и прочее. Периодически приходил Дима и говорил, дайте гроши на зброю. Мы не задавали вопросы, где он ее берет. Нас это не интересовало. Поэтому как бы мы давали и давали. Питання із забезпеченням правого сектору на Дніпропетровщині вирішувалися лише одним дзвінком з апарату екс-губернатора. Місцеві бізнесмени, яким телефонували, відмовляти не наважувались. Втім, напевно, найцінніший подарунок Коломойського правому сектору – це їхня база. Що відбувається на цій базі, як воює правий сектор? Репортаж Дарини Чиж. Віддавши шану батьківщині і героям, а потім і Всевишньому. Благословений Бог нас дав нині повсякчасно на віки вічні. Амінь. Вони прямують на сніданок. Розкручених кремлівською пропагандою карателів правого сектору, медальйон правого сектора номер 20, а також візитки Дмитрія Яроша. Цим ранком чекає суп з макаронами. Макарони, шубороки, тушонка, капуста. А на закуску, оскільки немовлят сьогодні не завезли, звичайне українське сало. За цими столами компанія доволі строката. Відбувалих чоловіків, у яких за плечима по кілька війн. До молодих, ще не обстріляних юнаків та дівчат. Але всі вони – правий сектор. І це їх база на межі Дніпропетровської та Донецької областей. Україна! Досить таки гарно дисциплінований, вимуштрований, вишколений військовий підрозділ. Колишній дитячий табір за рік перетворився на маленьку Запорізьку Січ. Повна автономія. Від кухні до зброї. Авторота, там, зброярня, склади, кухня. До речі, на кухні будемо пекти свій хліб. Замість вишколів у карпатських лісах тепер тренування на полігоні зі зброєю в руках. Три тижні на підготовку і на фронт під командуванням комбата Чорного. Ну, в моєму випадку мені простіше, бо я займаюся цим все життя. Більшість офіцерів наших – люди з досвідом, які займаються цим все життя. Його ніхто не називає по імені, тільки за позивним – легенда правого сектору. Він з Ярошем вже майже 20 років. Останні півроку Чорний тримав оборону у Пісках під Донецьком і в тому самому аеропорту. Ми показуємо, що мінімальними силами і засобами при максимальній мобілізації ми можемо творити дива, як створення батальйонів з нічого. Без озброєння, які все одно несуть службу, які знаходяться озброєні де тільки можна. У Чорного власний курс молодого бійця. Принцип перший. На війні буває два типи солдат – пруткі та мертві. Я бійцям говорю, що зброєння – все супер. Так? Якщо ви не навчитесь слухати, якби слух – це та річ, яка врятує вас на полі бою. Взагалі, якби зброя звучить по-різному. Так? Люди повинні розуміти, що автомат по звуку відрізняється, там кулемети, гвинтівка дуже сильно читається, там снайперські і всі інші калібри. Танк можна розрізнити на відстані. Принцип другий. На війні не варто чекати милості. Ні від ворогів, ні особливо від друзів. Я вже не раз говорив, мені простіше купити зброю, чим її отримати в державі. Якби це сміх сміхом, ну так і є. Мені її простіше або трофеєм взяти, або купити.
За таку самостійність правий сектор сильно не люблять кадрові військові. Та чорний лише відмахується. Третій принцип його війни – хочеш зробити – зроби це сам. Не хочеш – спитай керівництво, як краще діяти. Ніхто би не знав за цей аеропорт, аби ми не підняли довкола нього шуміху, і це би не перетворили в символ там української звитяги. Ми познайомилися з комбатом у Пісках ще восени, під час найзапекліших боїв за аеропорт. Ой, господи, що ж це така трусіха? З цієї недобудованої сауни правосіки парили сепаратистів з кулеметів. І улюбленої рапіри комбата Чорного. Донецьк через приціл рапіри – це круто. Та найвідомішою стала ось ця вежа. Її називали «Небо». Бонжорно, сеньоро сепаратісто де Колорадо. А зміна-то продовжається. Тут кілька місяців поспіль працювали коригувальники. Воїни, які цілодобово під постійними обстрілами тримали під контролем значну ділянку фронту і направляли наш вогонь у відповідь. Позивні «Чайка» і «Бетмен». Вік ще й 20 немає. Коротше, ми наводимо. Я просто не знаю, скільки нам літ. Ні, ну ми нормально справляємося зі своїми обов'язками. Вони ще й пива не почали пити, а пороху вже нанюхались. Йо! Ого! Краву в таборі правого сектору шанобливо кличуть майстром. Слюсар з Лисичанська. Якось він винайшов автомат. Думав, буде новим калашниковим. Я зберіг автомат, це було 14-15 років тому. Ну, і мав неосторожність позвонити КБ спецтехніки, на той момент ще существовавши. Сказали, ждіть відповідь, відповідь прийшов утром. Все нормально, далі 3,5. Тепер Крава – особистий зброяр правосеків. Мені подобається його робити і ремонтувати. Как бы на сьогоднішній день я тільки ремонтую. Делать у мене охота, не скажу, щоб пропала. Пожалуй, буду робити, мабуть, не в цій країні. Остання робота – спеціальна зброя батальйону. Це ескіз, це не автомат, це обвес автомату. Угу. Обвес, тільки обвес. Ми беремо штатну єдиницю і робимо багато обвесу. Просто у цій майстерні вони розробили ескіз і вже змайстрували перший екземпляр. Кажуть, що цей автомат буде набагато легший та зручніший, тому що воювати правий сектор збирається ще довго – до перемоги. Дарина, дякую. Багато кому, звісно, цікаво, чи вимагав екс-губернатор Дніпропетровщини від правого сектору якихось послуг в обмін на допомогу. Та чи почувається Дмитро Ярош зобов'язаним олігарху? Ми спитали про це у самого Яроша. Тобто такі речі я буду брати у будь-кого, щоб там не було. Це захищає моїх бійців і життя їхнє захищає. Тут я нічого поганого не бачу. І це не значить, що ми там проєкт Коломойського чи приватна армія Коломойського. Правий сектор до останнього залишався єдиним батальйоном, що не увійшов до складу ані Нацгвардії, ані СБУ, ані Міноборони. І волів жити та воювати на вільних хлібах. Коштів, так мовити, ми не беремо. Хоча, якби давали, я би брав, чесно говорячи, на війну би брав, на політику. Тільки цього тижня стало відомо, вони таки перетворяться на підрозділ української армії, окремий зі спеціальним командуванням. Чи пов'язано це з тим, що дніпропетровський губернатор пішов у відставку і більше не хоче фінансувати кишенькову армію? Ми спитали Дмитра Яроша прямо. Це відверта брехня, тут її навіть коментувати немає як. Знаєте, ми воюємо, ми захищаємо свою батьківщину і робимо це чесно. І, здається, цей рік уже довів, що до нас якихось там реальних претензій ніхто не має. І оце все на рівні чуток. Нині Дмитро Ярош – новоспечений радник глави Генштабу Збройних сил України. Тепер він допомагатиме гарячим головам з добровольчих батальйонів увійти до лав справжньої армії. Каже, аби зробити її сильнішою.